Ляля та Малюк із зоопарку на Запорізькій дитячій залізниці відтепер житимуть у ведмежому раю в Нідерландах. За словами директорки неурядової фундації «Ведмеді в серці» Інгрід Вермьолін, це територія приватного зоопарку з 2 гектарами лісу, водоспадами, великими барлогами та іншими зручностями. Там тварини почуватимуться, як у дикій природі. Мені важко описати цю ситуацію. Тут ведмеді дійсно утримувалися з любов'ю. Всі працівники, вони ставилися до них максимально відкрито та щиро. Але обставини такі, що вони тримаються серед металу та бетону. І саме цей фактор став вирішальним. Вони не бачили майже нічого зеленого, тому ми вирішили це виправити. Ми як фундація звернулися до народу Нідерландів, і вони спільно коштом зібрали гроші для того, щоб транспортувати цих ведмедів до зоопарку. Наша громадська екологічна організація вперше приїхала сюди десь 3 роки тому назад. І вже тоді Михайло Іванович шукав кращої місця для отримання і кращої, і хотів вже тоді кращої долі для цих тварин. І коли він побачив, що є можливість навіть за кордон, але хороший реабілітаційний центр, і він бачив, які умови, і він тоді з радістю погодився передати, і це вже триває близько 3 років. Це і перемовини з Нідерландами, пошук кращого місця і оформлення всіх документів. Супроводжувати ведмедів у дорозі будуть фахівці з транспортування тварин із Нідерландів. Вантажівка спеціально розрахована для таких перевезень. Клітки виготовляли спеціально для Лялі та Малюка. Я зуманював ведмедя медом, яблуками, грушами, і це дійсно було лячно, відповідально і дуже стресово, але можна було відчути якби такий справжній адреналін. Спочатку малиша заволікли до клітини, а потім лялю від медицю. Нам пощастило, тобто якщо б нам це не вдалося, нам прийшлось би їх присипляти, але це дуже ускладнює всі ці процеси і тягати, і там потім виводити. А так нам вдалося самий найкращий сценарій. Так, нам трохи прийшлося повозитися, 2 години ми їх заманювали, малиша десь 1.5 години, а лялю за 1.5 години ми заманили. За словами зоотехніка Запорізької дитячої залізниці Олександра Фокіна, ведмедиця Ляля живе в зоопарку з 1998 року, а малюк – з 2014-го. Ведмедиця важить близько 270 кілограмів, а малюк – 400. Розповідає, їли майже все – овочі, фрукти, м'ясо та рибу. Відмовлялись тільки від бананів та цитрусових. Всі прививки зробили, всі вакцинації. Ми їм зробили всі щеплення, проголостували. Малюк стерилізований. Головне, щоб вони добре перенесли дорогу. За малюка я не переживаю, а Ляля трохи старша. Представники Нідерландського центру сказали, що на фоні тих ведмедів, які вже там мешкають, малюк буде самим великим. Можливо, навіть стане альфа-самцем. У нас площа цього вольєра близько 70 квадратних метрів. В Нідерландах, я думаю, їм буде просторніше. За радянськими нормативами це було добре, але в жовтні минулого року збільшили до 200 метрів на кожного. У нас немає можливості розширити вольєр. На ведмедів чекає близько 50 годин дороги. За словами Інгрід Вермьолін, для тварин така подорож – стрес, тому після приїзду до зоопарку у Нідерландах їм знадобиться трохи часу на адаптацію. Олена Черкун, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.